Причина сумісна, тому що в умовах пандемії дійсно навантаження значно зросло на медиків, і одні медики почали звільнятися, а якщо хтось звільняється, то навантаження зростає ще більше на тих, хто залишається. І таким чином такий ось снігова лавина йде з звільненнями від медиків, залишається іноді працювати на багато ліжок лікарняних, працює один лікар, і інші хворіють, інші звільнилися. Ну, дійсно, ситуація з медиками, ну, тобто звільненими, дуже погана. Це по-перше. По-друге, це проблема в тому, що дійсно лікарі не розуміють, ну, по-перше, так, платня, і ми розуміємо, що фінансова підтримка лікарів зараз на вторинній ланці і на третинній, вона не дозволяє, скажімо так, таке навантаження витримувати, і лікарі не розуміють, чого вони повинні. Це перше. І друге, те, що ви теж трохи сказали, що дійсно у нас лікарі виїжджають за кордон, їх, наших лікарів запрошує Польща, наших лікарів запрошує Німеччина. Там в лікарнях відкриті окремі лікарні під ковід для наших лікарів. Навіть без знання мови їх вже зараз запрошують на дуже, дуже серйозні умови. Тобто там до 10 тисяч доларів може лікар заробляти наш без знання мови. Так от якраз в цьому зверненні Степанов ще говорив про те, що наступного року, незважаючи на все, додадуть до зарплат, щоб в середньому медичні працівники отримали там 22-25 тисяч гривень. Чи врятує це ситуацію, як вам здається? Це значно покращить. Угу. Чи врятує, чи ні, це важко сказати, але це значно покращить. Ви зрозумієте, по-перше, так, дійсно, фінансове положення наших медиків не найкраще. А по-друге, це ризик для життя медиків, якщо лікар літнього віку. Тому це проблема. Так. Ну і це ж ситуація не тільки по країні, якщо от її сконцентрувати на столицю. В Києві так само є проблемною вона. І так само столичні лікарі потрапляють от під всі характеристики, які щойно ми з вами проартикулювали. Я думаю, що навіть більше. Тому що навантаження на багатомільйонне місто з хворими, воно значно більше, ніж, наприклад, в селах чи невеличких містах. А от чи прогнозуєте ви ситуацію, що людей нікому буде навіть і лікувати, і в такому разі, що хто, що має зробити, аби лікарі і інший медперсонал залишилися, власне, на своїх місцях? Давайте спробуємо. Зарплата – раз. Що ще? Умови – два. Навантаження – три. Ризик для життя безпосередньо лікаря і його родини. Чотири? Бо... Так. Ну, це основне. Мабуть, це основне. Ну, от вам і... Да-да, пане. Але не треба навіть прогнозувати. Ми вже маємо, що в деяких лікарнях нікому лікувати. Ми це вже маємо. Ну, от... В деяких відділеннях. Да, Артем Сладковський зараз разом от в ефірі. Ми з 4 головних пункти для всіх зацікавлених осіб, які є по той бік телевізійного екрану, може спостерігають за нами. Ще раз я нагадаю, зарплати, безпечна робота, навантаження і що, родини, да? Безпека родин, так. Да, безпека також. Родин. От, включаючи страхування, напевно. От вам звичайно. Да, 4 напрямки. Щиро вам дякую, пане Артеме, за практичний аналіз ситуації. Артем Сватковський, дякую. Якраз голова Асоціації амбулаторних лікарів, з нами був в студії. І ми рухаємося до...